Цього тижня Дніпро потонув у відходах. Гори непотребу виросли чинно у кожному дворі міста. Перевізники скаржилися на нечищені дороги, мовляв, не могли доїхати. Мерія звинувачувала перевізників у тому, що не справляються із обов'язками. Постраждали ж, як ведеться, жителі, бо за послугу платять, але її не отримують. Сотні фото і відео із заваленим сміттям дворами в усіх районах Дніпра заполонили соцмережі. У коментарях люди скаржилися, що вже не пам'ятають, коли таке було востаннє. Свалка мусора становится все больше и больше. Начали бегать стаи собак и разгребать мусор. Сейчас еще не потеплело, как-то припорошено снегом. А с недели начнется плюсовая температура, и все это потечет по улицам. То же самое на Левобережном 3. Мусор не вывозится уже неделю. Пока что холодно, но днем, когда солнце светит, уже начинает пованивать. Днепрокоммунхоз отвечает, что машины поломаны и в ремонте. У них что, забастовка? У нас мусор не вывозят уже неделю. Причем двор прочищен, проблем с проездом нет. Огромный дом, 11 подъездов, и все баки выглядят вот так. Мусор не вывозится, крысы бегают как внутри. Наприкінці тижня сміття таки вивезли. Для цього залучили всі комунальні служби. Та чи дійсно на заваді чистоти стала погода? І що то за війни між чиновниками і перевізником? Поліна Вегера розбиралася у брудній темі. Поля, перемога, 12-й квартал, Лівобережний. Переповнені баки і купи сміття. Картина однакова у дворах багатоповерхівок і у приватному секторі. Біля цієї малосімейки на вулиці Данила Нечая заповнені всі 4 баки. Поруч сміттєва гора практично такого ж об'єму. Люди кажуть, перевізників тут не бачили більше тижня. Такого не було раніше. Вот это вот за все время, что Коммунтранс работает, вот первый раз такое, что не вывозится мусор. Они объясняют это тем, что якобы некак подъехать в машине и выгрузить этот мусор. Нет, ну здесь можно подъехать, почему здесь лежит мусор? Подібна ситуація і на житломасиві «Перемога». Сміттєві гори просто біля кожного під'їзду. Купа сміття біля цього будинку вже майже перегородила дорогу. Ось, наприклад, легковий автомобіль тут проїхати вже не зможе. Ірина – голова житлово-будівельного кооперативу на вулиці Мандриківській. Рахує, скільки разів до їхнього будинку приїжджають перевізники. Каже, в останній місяць машину бачать надто рідко, хоча раніше сміття вивозили чітко за графіком. За прошлу неділю вивезли один раз. 5 дней вывоза уже у нас в этом месяце, в марте. У меня такое впечатление, что это какой-то сговор вообще всех перевозчиков по городу. Та за таку роботу жителі цього будинку не переплачують. У кооперативі домовились із перевізниками про перерахунок. У меня есть акт выполненных работ. Мы с ними договариваемся и считаем, сколько дней они нам не вывезли. Они нам пересчитывают и выставляют счета. Если нам не вывезли запланированный объем мусора, значит, мы меньше заплатили. 80% міста обслуговує компанія «Дніпрокомунтранс». Там, кажуть, роботу не припиняли. Щодня на маршрути виїжджають 30 машин. Але через сніг і погані дороги не встигають. Справляються лише наполовину. Всі автомобілі знаходяться на лінії, люди працюють по 16 годин в сутки. Але, к сожалению, із-за внутріквартальних дорог, із-за під'їздів невозможно зробити то дневне завдання, яке необхідно. Там, де раніше ми за 2 часа роботи там збирали там 70 контейнерів. Зараз люди за це время забирають еле-еле 30 контейнерів. А ще на підприємстві скаржаться на надто низький тариф – 9 гривень 36 копійок з людини. Розцінки не змінювалися з 2011 року, каже директор. Для порівняння, у Кривому Розі та Павлограді жителі сплачують по 16 гривень. Є постановлення Кабінету міністрів, на основі якого формується тариф. Там все чітко розписано, які статті затрат берутся, как они берутся, это все считается. Если считать правильно, так как написано в постановлении, тариф
при там нулевой практически рентабельности он должен составлять где-то порядка 26 гривен на сегодня человек. Сейчас предприятие работает на самоуничтожение. Мы сегодня не амортизируем транспорт, мы платим людям неполноценную заработную плату, то есть идет отток людей с предприятия. Для Днепрокоммунтранса речь о повышении тарифа не идет, поскольку мы не видим это целесообразным. Это предприятие не в состоянии своевременно, грамотно вывозить мусор. То есть проблема с техникой, проблема с людьми, проблема с логистикой, проблема со всем. Так коментують ситуацію з тарифами у мерії. Михайло Лисенко каже, на заміну приватному Дніпрокомунтрансу готуються створити нове підприємство – комунальне. Для цього вже виділили з міського бюджету 150 мільйонів гривень. На ці гроші планують закупити 29 сміттєвозів та 6 тисяч контейнерів. Нами було прийнято рішення самостійно закупити около 30 единиц современной импортной техники. Ожидаем поставку этой техники в июне месяце. Она будет передана на баланс коммунального предприятия. И после этого коммунальное предприятие, а также другие предприятия, которые будут участвовать в тендере на вывоз мусора с территории города, будут делать это совместно с нашим коммунальным предприятием. То есть все остальные подрядчики будут в субподряде у нашего КП. За яким тарифом працюватиме нове комунальне підприємство, в мерії не уточнюють. А от експерти прогнозують розцінки не менше 20 гривень з людини. Колишній директор компанії «Грінко», яка ще кілька років тому вивозила сміття у Дніпрі, каже, у такий спосіб влада намагається взяти ринок сміттєперевезень під свій контроль. Власть боїться на сьогоднішній день мати таку монополію в виді такої компанії, тому що під любі вибори, під будь які там політичні события, їм просто можуть устроїти тут фейерверк, от, як було в Львові. Город покупає мусоровози, город покупає контейнера. Вот. Ну, для чего-то что-то делается. Делается для того, чтобы занять свое место на рынке. То есть, значит, с этого места кто-то должен уйти. Этот кто-то, это Днепрокоммунтранс. Поэтому он вынужден будет уйти. Я думаю, что его вытеснят. Может быть, не полностью, но, во всяком случае, львиную долю ринку у нього должны будут забрати. Іншої думки експерт з питань житлово-комунального господарства Анжеліка Пилипенко. Каже, між владою і підприємством постійний конфлікт, а в заручниках – усі жителі міста. Дніпрокоммунтранс вирішив показати місту, як плохо буде без них. І навіть там, де можна було вивозити мусор, в частині в центральних районах, тут просто вот куча мусора. Я вважаю, що це більше, знаєте, таке вот противостояние бізнесу і власті на даний момент. І бізнес не хоче уступати свій ринок. Конкурс на визначення нових сміттєперевізників, що будуть працювати в Дніпрі, планують провести влітку. А поки розчищати місто від смердючих завалів, цього тижня відправили всі комунальні підприємства. Машини водоканалу, зеленбуду, гідроспоруд, дорожнього сервісу, теплоенерго та навіть ритуальної служби перетворились на сміттєвози. За три дні всі разом назбирали близько 400 тонн відходів. У мерії кажуть, відтепер комунальників, а також інші невеликі компанії, що вивозять сміття, залучатимуть до очищення міста від непотребу аж до проведення тендера. Поліна Вегера, Євген Дрозд, Іван Біленко, Антон Житніков, Антон Філіп. Деталі підсумки.